Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Так, 5 білків збиваємо до піни, тоді додамо 130 грам цукру. Ось. Зіб'ємо з цукром, тоді викинемо наших 5 жовтків. Так, яйця ми збили з цукром. Так, яєць 5 штук. Білки збити, окроми з цукром, тоді додати жовтки. Так, розпушувача одну пачку. Де воно тут? От. Так, і муки 130 грам. Так, ось в мене муки 130 грам. Вимішати і випікати при температурі 180 градусів. До готовності, до сухої шпажки. Ось так. О, духовку не включила. Я забула. Забула. Це білий корж, а потім ми так само, тільки розколотимо рудий корж. Бо тут має бути білий і рудий. Ось. На рудий корж нам треба 100 грам муки, а 30 грам какао. Так, читаю на білий корж рецепт. 5 яєць, цукор 130 грам, розрихлітель чи розпушувач одна пачка, мука 130 грам. На шоколадний корж все те саме, тільки муки 100 грам муки і 30 грам какао. А так все те саме. Ну, вроді все вимішала. Так, ось така в мене форма. Викладаємо наше тісто. Що для випікання. Розрівнюємо по формі і відправляємо в духовку для випікання. І буде в нас тортик. Ну тобі Наталя дала їсти, що ти хочеш. Вже на двір? Ну що, ну тільки прийшов, наївся, постоїть трошки. Часу нема за кицьками, правда? Ні, нема часу. Іван, випусти його, бо вже м'яркає. Того куцурає. Ось так. І відправляємо в духовку. А зараз робимо ще шоколадного коржа.
рудий корж. Так, сметана і згущенка, звичайна сира, куплена. Бо там пише в рецепті, обов'язково має бути куплена згущенка. Я вмисне сказала малий купити. Ну нічого, раз на оказ можна і хімії з'їсти. І збиваємо такий крем. Я вже не помню, коли я купляла згущенку ось таку. Я вже не помню, якщо чесно. Ну, трошки мені треба оставити на дні. І збиваємо крем. Так, ось такий в мене вийшов корж. Це перший той, що пікся. Другий трошки не такий. А чого, я скажу. Білки паршиво збила. О, і він не такий пухкий вийшов. Ну, нічого, я думаю, місце не вредить. Так, знову пані там котрась скаже, що я твердого коржика спекла, бо тяжко різати ножем. Ой, Господи. Так. Ой, не дорізала. О, тепер розрізала. О. Наталюню, дай нам мені мищенку чисту. Таку невелику. З таких, як ми їмо, тих малих. Мені ті окришки треба зібрати. Любу, мені нема різниці. Я тільки просто положити, сухенька, щоб була. Ось. Так, ось це згущене молоко, що ми оставляли. Розмішуємо з молоком настоящим. Козячим розмішую. Так, так, в мене все козяче. Ну, що ж я зроблю? Так, і пропитуємо корж. Ну, не дуже багато, а тільки так злегка. Хто не любить сметану, може з маслом зробити собі перемазку, як хто хоче. То вже на ваший смак. В мене зі сметаною. В мене сметана сепарірована з того. Солодка така з молока. У мене дуже багато, як сказати, солоду її не треба, бо вона солоденька, смачненька. Ті кришки, що тут повідставали, ми зберемо. Ось. Так, його теж легенько, дуже легенько. Верхній той корж пропитаємо, білий, що от є. Беремо нашу сметану. Бачите, який густий крем, як масло. Бо ще трошки побити, і вже буде масло. Буквально ще пару секунд, і все. І вже тоді з неї перемастки не зробиш. Вже треба буде з масла робити перемастку. Це зі мною рецептом поділилася Наталя. Зала дуже смачненька. Готуйте. Добре. Готуємо. Ось. Люблю смачно, коли.
Ну, а перемазки ложити, то вже хто як любить. Хто любить більше, ложе більше. Хто любить менше, ложе менше. Так. Поки ми відсунемо. Наше є рудий. Треба його розрізати. О. О. Зараз ми його розріжемо. І буде нам теж смачно. Ну, зараз я розріжу, тоді покажу. Так, помастили сметаною. Ого. Ой. Помастили сметаною. Ось. І тепер пропитаємо цей корж, положили. Ось так. Ну, другий раз я як буду робити, то вже буду зі своєю згущенкою робити. Але рецепт відтворюємо так, як сказали. Так, щось таке діло. Все. Тепер мастимо кремом. Але ще треба крему оставити, щоб зверху помастити. Наталочко, мені треба одну шоколадочку доцю розтопити. Там має бути зверху покапаний шоколадом. Чи не робити, хай буде так. Та вже, щоб було все файно. Червоне так. Щось я сиджу, підгрубую і смерзла. Ти ще мені тільки заслабне. Наскось вже похворіли. Мені так не треба. Так, помастили зверху. Присипаємо кришками тими, що зсередини повідставали з перекладу, як ми розрізали. Такими кольоровими. О. Так, ось так мій тортик виглядає. Краї я обрізала. Ну і зараз посмакуємо. Зверху я поляла шоколадом, бо там казалося, що треба поляти зверху шоколадом. Або самому варити, або готовий розтопити. Ну, я варити не маю коли. А такий розтопила. Переклад виходить дуже м'який і дуже ніжний. І дуже-дуже смачний. А як смачний, знаю, бо я краєчки обрізала і попробувала. І дуже смачний. Зараз він постоїть ще, сметана застигне, ще буде лучший. Ну, я не маю коли, мені треба йти. До роботи.
До чого смачний тортик вийшов. Супер. Так що, готуйте, смакуйте, не пожалуйте. Дякую Наталю за рецепт. Всім смачного. Ну, а хто до мене заходить на тортик, заходьте. Я поділюсь, я не жадінка. А треба буде, то ми ще спечемо. Ось такі-то справи. Зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. Миру, спокою і затишку.